Добрий день, учні й учениці! З вами Христина Ярема, і це урок української мови для 7 класу. Ми далі вивчаємо дієслово. Тема цього заняття – неозначена форма дієслова – інфінітив. Пригадаймо, дієслово має 5 форм, як є 5 пальців на руці людини. Це особові форми, дієприкметник, дієприслівник, інфінітив, безособові форми. Сьогодні докладніше говоритимемо про інфінітив. Почнемо з лексичного значення. Інфінітив або неозначена форма дієслова – це початкова незмінна форма дієслова, яка означає дію, стан або процес, але не виражає особи, числа, роду, часу, способу та відповідає на запитання, що робити, що зробити. Наприклад, складати, малювати, приїжджати. Складати, малювати, приїжджати. Неозначена форма дієслова має вид – недоконаний чи доконаний. Саме за допомогою запитання визначаємо вид будь-якого дієслова. Якщо до дієслова ставимо запитання, що робити, то воно недоконаного виду. Наприклад, стрибати. Якщо ставимо запитання, що зробити, то воно доконаного виду. Наприклад, підстрибнути. Поговоримо про будову інфінітива. Пригадаймо, будова слова – це розділ української мови, що вивчає значущі частини слова – корінь, префікс, суфікс, закінчення. Інфінітив закінчується на суфікси «ти», «ть». До речі, слово «інфінітив» походить від латинського «infinitivus», що означає «невизначений». Наприклад, «розказати», «розказати». У цих словах корінь «каз», префікс «роз», по два суфікси «а», «ти» та «а», «ть». До речі, суфікс «ть» уживаємо переважно в усному мовленні або поезіях. Зверніть увагу, не кожне дієслово із кінцевим «ть» – інфінітив. Наприклад, слово «грають» закінчується на «ть». Проте це частина закінчення «ють», а не суфікс. Щоб не плутатись, пам'ятайте, що запитаннями інфінітива є «що робити, що зробити». В останньому прикладі «грають» відповідає на запитання «що роблять», тому це не інфінітив. До речі, наприкінці інфінітива, після суфіксів «ти», «ть», можемо вживати постфікси «ся», «с». Постфікс – це значуща частина слова, яка розміщена в кінці слова після формотворчого суфікса. Наприклад, навчатися, ковзатись. У вас може постати запитання, а коли вживати постфікс «ся», а коли «с»? Тут спрацьовують закони милозвучності української мови. Якщо наступне слово починається на приголосний звук, то інфінітив має закінчуватися на постфікс «ся». Наприклад, навчатися вдома. Якщо наступне слово починається на голосний звук, то інфінітив має закінчуватися на постфікс «с». Наприклад, навчатись удома. Крім того, у розмовному мовленні частіше вживають постфікс «с», тоді як постфікс «ся» нейтральний, його можна використовувати в будь-якому стилі. А зараз хвилинка-цікавинка. Дієслівні постфікси «ся», «с» – це давня коротка форма зворотного займенника «себе». Наприклад, «навчатися», тобто «навчати себе». Тож у школі ви самі себе навчаєте. Саме тому казати «вибачаюся» неправильно. Ви ж не вибачаєте себе? Правильно казати «прошу вибачити», «перепрошую». Перейдімо до синтаксичної ролі неозначеної форми дієслова. Я вже зауважувала раніше, що інфінітив може бути будь-яким членом речення. Пропоную перевірити це практично. Перше речення. Глядачі будуть захоплюватися виставою. Хто? Глядачі. Підмет. Що будуть робити глядачі? Будуть захоплюватися. Це присудок.
Отже, у цьому реченні інфінітив «захоплюватися» виконує синтаксичну роль присудка. Друге речення. Навчатися – це головне завдання учнів. Дієслово «навчатися» можемо замінити іменником «навчання», тому до нього ставимо запитання «що?». Отже, воно виконує синтаксичну роль підмета. До присудка ставимо не тільки запитання «що робить підмет?», а ще «який є підмет?», «що є підмет?». Тому «що є навчатися?» «Навчатися» є завдання. Слово «завдання» виконує синтаксичну роль присудка. Третє речення. Я маю бажання поїхати до Швейцарії. Хто? Я? Підмет. Що я роблю? Маю. Це присудок. Маю кого що? Бажання – це додаток. Бажання яке? Поїхати – це означення. У цьому реченні інфінітив «поїхати» виконує синтаксичну роль означення. Четверте речення. Учителі навчають нас слухати й мислити. Хто? Учителі – підмет. Що роблять учителі? Навчають – це присудок. Навчають кого? Нас – це додаток. Навчають чого? Слухати і мислити – це теж додатки. У цьому реченні інфінітиви «слухати» і «мислити» виконують синтаксичну роль додатків. П'яте речення. Під час подорожі ми зупинилися поїсти. Хто? Ми? Підмет. Що ми зробили? Зупинилися. Це присудок. Зупинилися навіщо або з якою метою? Поїсти. Це обставина. У цьому реченні інфінітив «поїсти» виконує синтаксичну роль обставини. Ми можемо це речення перебудувати в такий спосіб. Під час подорожі ми зупинилися, щоб поїсти. Потренуємося. Розгляньмо приклад виконання завдання однієї сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Проаналізуємо варіанти відповідей. Визначмо синтаксичну роль виділеного дієслова в реченнях. У варіанті А в реченні «звичай робити писанки виник в Україні ще з дохристиянських часів» до інфінітива «робити» ставимо запитання «звичай який?». Тому він виконує синтаксичну роль означення. Серед запропонованих варіантів членів речення означення немає, тому це речення зайве. У варіанті Б в реченні «поет не міг написати рядка без вогненного перевтілення в образи» до інфінітива «написати» ставимо запитання «що робив поет?» «Не міг написати». Він є компонентом складеного дієслівного присудка. Отже, правильна відповідність – 2Б. У варіанті В у реченні «він мені казав вивчити на пам'ять про Каїна та Авеля» до інфінітива «вивчити» ставимо запитання «кого що?» «Казав кого що?» «Вивчити». Він виконує синтаксичну роль додатка. Отже, правильна відповідність – 4В. У варіанті Г – у реченні «паруботство сходилося на кригу помірятися силами» до інфінітива «помірятися» ставимо запитання «навіщо?» «З якою метою паруботство сходилося?» «Щоб помірятися». Він виконує синтаксичну роль обставини. Отже, правильна відповідність – 3Г. У варіанті «Д» у реченні «співати» – це обов'язково як дихати, інфінітив «співати» можемо замінити іменником «спів», тому до нього ставимо запитання «що?». Отже, воно виконує синтаксичну роль підмета. Тож правильна відповідність – 1Д. Сподіваюся, знайомство із неозначеною формою дієслова було зрозумілим. Опрацюйте конспект, виконайте тести. Дякую за увагу. Побачимося!